відповіді на які питання ви хочете почути від Володимира Зеленського, президента України, організувавши з ним прес-конференцію? Саме так. Ми, як громадська організація, ініціювали прес-конференцію разом з президентом України, який має очолити її, і з представниками перемовної групи, які весною 22-го року домовлялися про вихід, так званий почесний полон під самою Азовсталлю. Тобто ми, рідні військовополонених, поранених під час теракту в Оленівці, хочемо почути відповіді, хто займався перемовинами, які були умови і чому ці люди відсторонені від порятунку саме сьогодні. А також дізнатися, хто очолював цю місію, тому що з відкритих джерел CNN відомо, що там були представники ГУР і народний депутат України Олександр Ковальов. Вони на той час знаходились там, у Маріуполі, під час бойових дій і займались перемовинами і повернулись в Україну навіть неушкодженими. Тобто ми хочемо знати відповіді, чому так відбулося. Наших рідних евакуювали у почесний полон. Ці люди займались перемовинами з тією стороною. І наразі вони відсторонені. І зараз немає кому врятувати наших рідних. Тому що в Маріуполі під час перемовин ці були представники ГУР, Денис Прокопенко, генерал Усов, очільник кардетійного штабу, і саме депутат Ковальов. А потім у полоні наших рідних там підірвали. І Кирило Олексійович Буданов разом з очільниками кардетійного штабу наразі нам кажуть про неможливість повертати нам рідних, що Росія не хоче про них навіть говорити, і що то взагалі неможливо. Ну, як це мають сприймати рідні, і ну, як ми маємо реагувати на такі відповіді уповноважених осіб, які гарантували збереження життя, які назвали полон евакуацією задля збереження життя, але більш ніж 50 ніколи не повернуться, тому що їх вбили в російському полоні. Пані Анастасія, на вашу думку, чому донині вам не вдається прокомунікувати, проговорити цю проблему, цю історію із главою України? Не знаю, у нас у липні була... Я так розумію, що ви звертаєтеся із різними зверненнями, так чи так, періодично до президента України. Чому він вам не відповідає? Чи маєте ви на це відповідь? Ні, звісно, відповіді немає, але ми навіть влаштували прес-конференцію громадської організації. Нас трьох – Марія Олексієвич, я, Анастасія Гондю і Анна Лобова. Це ми трьом дружини важко поранених під час теракту в Оленівці. І та сторона надала нашим рідним можливість зателефонувати по відеодзвінку у липні цього року. Нам. І це за 27 місяців вперше ми побачили і почули наших чоловіків. Після цього нам надіслали відеозвернення наших чоловіків, які звертаються до президента нашої країни з проханням їх повернути і обміняти. Тому ми влаштували прес-конференцію і онлайн ми звернулись до усіх, і до Андрія Борисовича, і до Олександра, і до Кирила Олексійовича, і до Володимира Олександровича. Ми звернулись у прямому ефірі з проханням почути нас і повернути, тому що кожна людина має свій рівень терпіння. І в нашому випадку цей рівень перетнув червону межу. Тому ми зараз вже ладні будь-на-що і навіть на те, щоб перетворити усі мирні акції, які щонеділі відбуваються, на мітинги з вимогою повернути наших рідних. Ми разом з батьками, з дітьми готові виходити під офіс президента
аби нас почули і почали щось діяти. Нас не влаштовують відповіді, що неможливо повернути Азов і що та сторона не хоче віддавати. І у нас була зустріч з Кирилом Олексійовичем Будановим, на якій я запитала: скажіть, будь ласка, кого було важче повернути восени 22-го року? Особовий склад поранених під час теракту чи офіцерський склад тих, хто віддавав накази в Маріуполі? На що я отримала відповідь, що, звісно, офіцерський склад було повернути важче, але другого Медведчука на сьогоднішній день ми не маємо. Я вважаю, що це неприпустимо казати рідним, тому що це вбиває останню надію. Ми 28 вже місяців боремось за повернення наших рідних. 24/7 – це постійна робота. Постійні звернення, поїздки, зустрічі, інтерв'ю. Ми пишемо листи кругом, але відповіді нам не дають, і ми не чуємо. Нас не чують, і зворотнього зв'язку також немає. І ось це відповідь Кирила Олексійовича, що другого Медведчука у нас немає. І, звісно, повернути офіцерський склад було набагато складніше. Нас також не влаштовує. Значить, якщо повернули увесь офіцерський склад, значить, потрібно шукати інші важелі і інші способи вертати увесь особовий склад. І, ну, головне, діючим Женевським конвенціям, це мають бути першочергово важко поранені, потім літні люди, а потім жінки. На сьогоднішній день, на жаль, так не відбувається. Пані Анастасія, а де ваш чоловік і чи відомо вам, скільки ще оборонців Азовсталі, оборонців українського Маріуполя перебувають нині у російському полоні? Десь приблизно десь під 2000 оборонців Маріуполя, щонайменше, на сьогоднішній день у російському полоні. Це також і захисники Маріуполя, які потрапили в полон заводу Ілліча, і також і захисники Маріуполя, які потрапили в полон, який назвали евакуацією і почесним полоном в травні місяці з заводу «Азовсталь». На сьогоднішній день це щонайменше 2000 військовополонених. А чи відомо вам, у якому стані здоров'я перебувають наразі наші захисники? Особисто можу сказати стосовно мого чоловіка. На 16 травня 22-го року, коли він виходив в евакуацію в полон, він вже мав поранення, яке отримав 6 квітня під час боїв за Маріуполь. Поранення уламкове, і уламок у нього залишився в його тілі. І по сьогоднішній день уламок лишається в його тілі. Друге поранення він отримав саме під час вибуху, під час теракту в Оленівці. На жаль, яке поранення він отримав в Оленівці, такої інформації в мене немає. І де наразі він знаходиться, також я не маю такої інформації. Єдине головне, що я його побачила, почула. Він тримається, але він звертається до нашого президента з проханням його повернути, його і усіх його побратимів. І йому, так як вони знаходяться в інформаційному вакуумі, йому розповіли те, що увесь офіцерський склад повернули, а особовий склад досі в полоні, тому йому, як і усім іншим військовополоненим, це не зрозуміло, тому що мали виходити спочатку особовий склад, а лише потім офіцерський склад. Але, безусловно, маємо вертати усіх. Потрібно боротися за кожного, безумовно, пані Анастасія. Потрібно, аби влада включалася активніше в цей процес. І дотримуватись Женевських конвенцій ми також маємо. І повертати в обмінах ми також маємо стосовно Женевських конвенцій. Пані Анастасія, скажіть ще, будь ласка, оскільки звернення не працюють, і голова держави або
представники Офісу Президента не виходять на контакти з вами. Як ви думаєте, чи мітинги дійсно змусять їх це зробити? Я думаю, так, тому що зараз ми налаштовані на загальну об'яву голодовки. Загальна об'ява голодовки. І це не десятки родин, а це сотні, тисячі людей, які підтримують нас, і ми вийдемо зі своїми дітьми, з батьками, під Офіс Президента, і нас вже звідти ніхто не виженить. Ми будемо голодувати, ми будемо вимагати, щоб виконали все, що обіцяли нашим рідним. Наші рідні виконали наказ, вони відтягли таку кількість ворожих сил і дали змогу отримати зброю від країн-партнерів і врятуватись іншим містам України. Відтягли на себе переважну силу окупантів і ворога. Їм пообіцяли полон і 3-4 місяці, яких повернуть. Але наразі ми бачимо, що вже за 15 місяців жодного азовця не вернули. Пані Анастасія, офіційний... Так, даруйте, я вас перебив, ви хотіли щось додати. В крайньому обміні це травень 23-го року, коли повернули крайнього азовця. І от наразі вже 15 місяців жодного. В обмінах немає бійців бригади Азов. Так, прикра насправді ситуація і дуже дивна. Пані Анастасія, в офіційному зверненні до президента України йдеться про створення окремої переговорної групи щодо обміну захисників, які виходили за наказом у травні 2022 року. Що це за окрема переговорна група і хто до неї має увійти, я так розумію? Чи, можливо, вже входить? Ні, це ті люди, які, я повторюсь, як я сказала на початку, які виводили у почесний полон наших військовополонених з Азовсталі. Із перемовної групи, як ми бачимо, із відкритих джерел CNN, це були Денис Прокопенко, це командир бригади, наразі бригади Азов, потім генерал Усов, і діючий депутат Олександр Ковальов. Це ті люди, які без перешкоди знаходились в Маріуполі, і генерал Усов, і депутат Ковальов. Вони домовлялись з тією стороною про безпеку полону, порятунку на той час, як вважалось. І от у нас питання, якщо тим людям, а саме Олександру Ковальову, вдалося повернути, не повернути, а врятувати 2,5 тисячі захисникам життя і вивести їх у полон. Чому зараз ця людина відсторонена і не долучена до обмінів і не займається обмінами і виконанням тих зобов'язань, які на себе брали ці люди для порятунку наших рідних? Пані Анастасія, на завершення, ви от коли говорили про звільнення у восени 2022 року офіцерського складу з російського полону, ми розуміємо і бачили тоді, що цей процес супроводжувався підтримкою міжнародної спільноти, зокрема за сприяння турецької сторони. Чи наразі хтось співпрацює із спільнотою Оленівки, чи допомагають якісь країни, можливо, Міжнародний комітет Червоного Христа у цьому питанні? Ні. Чому? Ні. Жодної комунікації. Єдине, що Червоний Хрест зі свого боку зробив, що входить в їх обов'язки, це ми отримали підтвердження країни-агресор, що наші рідні офіційно мають статус як військовополонені. Такі підтвердження ми отримали впродовж 16 місяців перебування наших рідних у полоні. Тобто 16 місяців вони не вважалися військовополоненими і не мали підтвердження тієї сторони. Це єдине, що зробив Червоний Хрест зі свого боку.
Нас не сповістили ні про стан, ні про місце утримування, взагалі нічого. Немає, не дивлячись на те, що я з іншими родинами їздила в Женеву, в штаб-квартиру Червоного Хреста, в штаб-квартиру ООН. Всі співчувають, ми показували відео жахливі загиблих, обгорілих тіл і поранених із лікарні, наслідків їх бездіяльності і імпотентної організації. Вони поспівчували і, на жаль, допомоги ніякої не було. Ну що ж, будемо сподіватися, бо залишається тільки, мабуть, це, сподіватися і боротися, бодай на інформаційному рівні, на такому мітинговому рівні, про який ви згадували, за наших захисників, які нині перебувають у російському полоні. Ми їх чекаємо і сподіваємося, що діждемося на батьківщині. Дякуємо, пані Анастасія, вам за вашу небайдужість і за донесення цієї інформації, зокрема, до української влади. Отож, нагадаю, для аудиторії, що спілкувалися про те, що нині відбувається якраз із комунікацією між представниками громадської організації «Спільнота Оленівки» та українською владою у питанні визволення українських захисників із російського полону, із дружиною військовополоненого захисника Маріуполя і представницею громадської організації «Спільнота Оленівки» Анастасією Гонділ. Тож, пані Анастасія, на все добре і тримаємося. Дякую вам.